Так, одна із бюджетних хілд. Ну, вони всі бюджетні, з простеньких. Бачимо, опять герметизації нема. Тут прям щебенка в башні. Звісно, весь бруд ось на діоді, на подшипниках. Він почав клинити і брехати. Дуже шкода людей, що беруть такі рівні. Їх можна продлити їм срок по використанню. Але треба робити це герметизацію. А так заміна подшипників іноді нерентабельна.